непрощений гріх та обов'язок народжених знову. Матвія, розділ 12, вірші 31-32. Тому-то кажу вам, усякий гріх, навіть богозневага, проститься людям, але богозневага на духа не проститься. І як скаже хто слово на людського сина, то йому проститься, а коли скаже проти Духа Святого, не проститься, того йому ані в цім віці, ані в майбутнім. Можливо, я ще не пояснив вам усього, але я справді намагаюся розповісти вам в моїх книгах про Євангеліє води та духа. І я впевнений, що кожен, хто вірить у цю правду Євангелія, обов'язково отримає прощення гріхів. Наш Господь сказав у листі до римлян, розділ 10, вірш 10. Бо серцем віруємо для праведності, а устами і сповідуємо для спасіння. А також у листі до римлян, розділ 10, вірш 17. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Кожен, хто вірить у Слово Євангелія води і духа, спасеться від усіх гріхів і обов'язково стане праведним. Якщо ви все ще маєте сумніви щодо цієї віри в Євангелії води та духа, то я закликаю вас ще раз відкривати свої серця і повірити в нього. Кожен, хто справді хоче очиститися від усіх своїх гріхів, мусить спочатку відкинути власні думки та повірити в правду Євангелія води та духа. Всі гріхи світу насправді вже змиті, тому що Ісус Христос назавжди змив їх, прийнявши хрещення від Івана Хрестителя. Сьогодні я поясню гріх богозневаги Святого Духа. Мої браття віруючі, саме ті, котрі вірять у Євангеліє води та духа, але зневажають його, насправді чинять цей гріх богозневаги Святого Духа. Цей гріх такий великий, що Господь сказав, що він ніколи не буде прощений ні в цьому, ні в майбутньому світі. Тому всі ми повинні мати належне розуміння гріха, богозневаги Святого Духа. У 1 Івана, розділ 3, вірш 9, написано: «Кожен, хто родився від Бога, не чинить гріха, бо в нім пробуває насіння його, і не може грішити, бо від Бога народжений він». Цей уривок означає, що ті, котрі вірять у Євангеліє води та духа, в силу Євангелія та прощення гріхів, не чинять гріха богозневаги Святого Духа. І навпаки, у листі до євреїв, розділ 6, вірші 4-8, написано: «Не можна бо тих, що раз просвітились були, і скуштували небесного дару, і стали причасниками Духа Святого, і скуштували доброго Божого Слова та сили майбутнього віку, та й відпали знов відновляти покаянням, коли вдруге вони розпинають у собі Сина Божого та зневажають, бо земля, що п'є дощ, який падає часто на неї і родить рослини, добрі для тих,
хто їх і вирощує. Вона благословення від Бога приймає. Але та, що приносить терня й будяча, не потрібна вона та близька до прокляття, а кінець її – спалення. У листі до євреїв, розділ 10, вірші 26, 29, також написано: «Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви. А страшливе якесь сподівання суду та гнів палючий, що має пожерти противників. Хто відкидає закона Мойсея, такий немилосердно вмирає при двох чи трьох свідках. Скільки ж більшої муки, додумуєтеся, заслуговує той, хто потоптав Сина Божого, і хто кров заповіту, що нею освячений, зазвичайно вважав, і хто духа благодаті зневажив». Всі ці уривки попереджають нас, що якщо хтось, навіть знаючи про хрещення, котре Ісус Христос прийняв від Івана, та про його кров на хресті, заперечує і відкидає це Євангеліє, то він свідомо робить себе того, хто Бога зневажає, Святого Духа. Біблія каже, що Бога зневажати Святого Духа означає відмовлятися та не хотіти вірити, що Ісус Христос спас кожного з нас своїм хрещенням і кров'ю. Тож кожен, хто чинить гріх богозневаги, жодним чином не може спастися від гріхів. Такі люди не вірять, що покладення рук на голови жертв за гріхи та їхня кров у Старому Завіті – це те ж саме, що й хрещення, котре Ісус Христос прийняв від Івана Хрестителя та його кров на хресті. Саме тому вони не можуть звільнитися від гріхів. В першому Івана, розділ 5, вірш 16 написано: «Коли хто бачить брата свого, що грішить гріхом не на смерть, нехай молиться за нього, і він життя йому дасть, тим, хто грішить не на смерть. Є і гріх на смерть, не про нього кажу, щоб молився». Гріх на смерть – це не що інше, як гріх невіри, котрий люди чинять, не вірячи в хрещення, котре Ісус Христос прийняв від Івана Хрестителя і в його кров на хресті, як у власне прощення гріхів. Іншими словами, цей гріх невіри в Євангеліє води та духа – це богозневага Святого Духа. Всі ті, котрі справді бояться Бога, вірять, що Ісус Христос назавжди забрав і змив усі гріхи цього світу хрещенням, котре він прийняв від Івана Хрестителя, та своєю кров'ю на хресті. Біблія попереджає нас, що якщо ми відкинемо цю віру в хрещення і кров Ісуса Христа, як у правду звільнення від гріхів, то страждатимемо від величезного болю і горя. Навіть зараз сатана вводить в оману безліч людей, не дозволяючи їм повірити в хрещення і кров Ісуса Христа. Але ви не повинні відкидати віри в цю правду. Диявол обманює людей різними підступними вчинками, щоб вони не вірили в хрещення Ісуса Христа. Ось чому в 2 Петра, розділ 3, вірші 17-18, Біблія каже: «Тож ви, улюблені, знаючи це наперед, стережіться,
щоб не були ви зведені блудом безбожних і не відпали від свого вґрунтування, але щоб зростали в благодаті й пізнанні Господа, нашого і Спасителя Ісуса Христа. Йому слава і тепер, і дня вічного. Цей уривок закликає нас берегти наше знання Євангелія правди, що Ісус Христос взяв на себе всі наші гріхи, прийнявши хрещення від Івана Хрестителя, і поніс наш осуд за гріхи, будучи розп'ятим і проливши свою кров на хресті, та в такий спосіб отримати вічне життя. Тож ми повинні бути дуже обережними з усіма релігіями, котрі відкидають правду Євангелія, води та духа, як правду спасіння. Що ж ми повинні робити, як тільки отримаємо прощення гріхів, щоб перемогти неправду сатани та вберегти нашу правдиву віру? В другому до Коринтян, розділ 6, вірші 14-16, написано: «До чужого ярма не впрягайтесь з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням, або яка спільність у світла з темрявою, яка згода в Христа з Беліяром, або яка частка вірного з невірним, або яка згода поміж Божим храмом та ідолами? Бо ви храм Бога живого, як Бог прорік, поселюсь серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм». Подібно як у цьому уривку в першому до Коринтян, розділ 6, вірш 19, також написано, що тіло праведного, котрий отримав прощення гріхів, це святий храм Божий. Коротше кажучи, праведні, котрі отримали прощення гріхів, не повинні і не можуть виконувати діл Божих разом з грішниками, котрі не спаслися від своїх гріхів. Це тому, що Дух Божий не хоче цього. Праведні, котрі спаслися від своїх гріхів, мусять збиратися разом тільки з праведними, і саме в цьому товаристві праведних вони повинні жити життям віри, проповідувати Євангеліє і захищати свою віру. Ми не повинні змішуватися з грішниками. Наприклад, якби люди працювали у вугільних шахтах в білому одязі, то хіба він дуже швидко не став би чорним? Так само, якщо праведні намагаються служити Божому Євангелію з грішниками, то вони, зрештою, спотворять правду Євангелія прощення гріхів. Якщо це трапиться з нами, то ми втратимо Євангеліє води та крові і, обмануті сатаною, ще раз впадемо в замішання. Сатана шукає кожної можливості впіймати навіть народжених знову, коли вони віддаляються від своїх церков і лідерів. Наприклад, ми часто бачимо в документальних фільмах про природу, коли хижаки переслідують стадо травоїдних тварин, то завжди ті, котрі відстають чи з іншої причини віддаляються від стада, стають їхньою здобиччю і не можуть протистояти нападу хижаків. Так само й ті, котрі відходять від збору праведних, зрештою гинуть. Ось чому Бог Отець встановив свою церкву на цій землі, зібравши тих, котрі вірять у Євангеліє води та духа. Про Божу церкву в Матвія,
розділ 16, вірші 16-18 написано: «А Симон Петро відповів і сказав: Ти Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів і до нього промовив: Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій небесний Отець. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її». Ми повинні звернути особливу увагу на те, що саме на цій вірі в Ісуса Христа як правдивого Спасителя побудована Божа Церква, як про це сам Ісус сказав Петру. В іншому місці, в першому до Коринтян, розділ 1, вірш 2, також написано про Божу Церкву. Божій Церкві, що в Коринті, посвяченим у Христі Ісусі, покликаним святим, зо всіма, що на всякому місці прикликають ім'я Господа нашого Ісуса Христа, їхнього і нашого. Апостол Павло називає Божу Церкву збором святих, котрі отримали прощення гріхів. Іншими словами, тут Господь сказав, що його церква є збором тих, котрі спаслися від усіх своїх гріхів завдяки вірі в Євангелії води та духа. Бог також сказав у Єремії, розділ 3, вірші 14-15. «Верніться, діти невірні, говорить Господь, бо я вам господар, та візьму вас по одному з міста, а з роду по два, і вас поведу до Сіону, і дам пастирів вам згідно з серцем своїм, і вони будуть пасти вас умінням та розумом». Подібно, як Бог пообіцяв нам, Він зробив лідерами церкви, народжених знову слуг, серця котрих віддані йому, і покликав їх працювати в різних служіннях, щоб вони годували народжених знову дітей Божих. Подібно, як тут Господь каже нам, в цьому світі справді є його церква, народжені знову, а також його слуги. Ось воля Божа для народжених знову. Він дає своїх пастирів своїй церкві, щоб вони годували словом правди та піклувалися про святих, котрі вірять у Євангелії води та духа. Ось як святі зміцнюються в правді. Апостол Павло свідчив царю Агріппі про своє власне покликання, кажучи: «Визволяю тебе від твого народу та від поган, до яких я тебе посилаю, відкривши їм очі, щоб вони навернулись від темряви в світло та від сатаниної влади до Бога, щоб вірою в мене отримати їм дарування гріхів і долю з освяченими». Дії, розділ 26, вірші 17-18. Бог хоче звільнити всіх грішників від усіх їхніх гріхів та привести їх до своєї церкви і своїх слуг, щоб вони могли успадкувати Царство Небесне і всі його благословення у вірі. Стати членами Божої церкви – це привілей тих, котрі отримали спасіння. Ми також маємо ще інший привілей – проповідування Євангелія води та духа по всьому світу разом з Церквою Божою. Віддано виконуючи ці обов'язки, ми можемо вести все людство дорогою
нового життя.